Рашисти грабують фермерів на окупованих територіях України. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її даними, з сільськогосподарських підприємств Мелітополя масово вивозять продукти і майно. Днями помітили колону фури з замаскованими номерами та автомобілями супроводу, яка вивозила залишки сільгосптехніки та зерно з елеватора в бік окупованого Криму. Ба більше, у Красноярському краї РФ місцеві депутати-мародери через нестачу овочів через санкції вирішили експропріювати врожай фермерів з окупованої Херсонщини. Спадкоємці організаторів Голодомору 1930-х знову намагаються влаштувати геноцид українського народу за допомогою банального грабунку, який називають експропріацією надлишків минулорічного та цьогорічного врожаїв. Викрадення продовольства з окупованих територій є порушенням Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та воєнний злочин згідно зі статтею 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду.